В Одесі правоохоронці затримали автомобіль із трьома іноземними громадянами, яких підозрюють в причетності до скоєння низки тяжких злочинів. За повідомленням обласного управління МВС, в автомобілі затриманих знайшли вибухову речовину. Вказані особи входять до складу організованого злочинного угруповання, яке на території Придністровської Молдавської республіки та Республіки Молдова скоювали замовні вбивства, вибухи та викрадення людей. Встановлена також їхня причетність до скоєння вибухів та інших злочинів, скоєних на території Одеси та Одеської області. Була задержана група іноземних громадян, яка обосновано підозрюється в завершенні ряда взрывов и иных особо тяжких преступлений, совершенных на территории города Одессы и Одесской области. Під час огляду транспортного засобу правоохоронці вилучили близько 2 кілограмів вибухової речовини пластид, детонатори до вибухівки, приладдя для здійснення дистанційних вибухів та пакетики з наркотичною речовиною. Крім того, у кожного із трьох затриманих виявлено та вилучено по бойовій гранаті. Слідчі дії тривають.